Привіт, друзі, сьогодні нам потрібно освітити одну тривожну тенденцію, яку я бачу, проникає в українську культуру, скоріш за все, іззовні. Це культура відміни, cancel culture. Як я казав вже на попередньому чи позапопередньому своєму відео про те, що у нас є така дурацька традиція брати із західної культури найгірше. Наприклад, ми беремо там Чорну п'ятницю, але не День подяки. Так от, культура відміни – це один із таких прикладів, коли ми беремо найгірші елементи західної культури і намагаємося імпортувати її собі. Цю тему ми розберемо на прикладі Олексія Арестовича. Це тема не про нього і не скільки про цей інцидент, але про тенденції, які ми бачимо, і методи, які використовують радикально ліві сили для того, щоб заткнути людей, щоб не дати їм більше говорити. Як на заході це називають culture of silencing, тобто закрити рота людям, яких вони вважають неугодними. Окей? Тобто, про цей скандал, я думаю, ви знаєте, да, що на основі одного з семінарів Олексія, який там називався «Ищіть женщин», щось таке, дві дівчини зробили подкаст, який дуже розійшовся, вірально його всі подивилися, і вони закидають, що Олексій ненависник жінок, і його потрібно відмінити, його потрібно виключити з всіх інтерв'ю, його потрібно закрити на Ютубі, на інших соцмедіа, тому що він небезпечний. Всі ці речі, все, що вони говорять, всі методи, які вони використовують, є класичними лівацькими методами тут в Сполучених Штатах. Чому я думаю, що тут є якась зв'язка, і це була інструкція взята прямо десь от звідси, на жаль. Але давайте по порядку. По-перше, ми поговоримо про цей семінар і подивимося, чи насправді він казав те, що вони закидають, він казав, тому що я передивився всі 2 години цього семінару. По-друге, ми поговоримо, що стоїть за оцим фейковим обуренням. І по-третє, давайте поговоримо взагалі, що стоїть за цією активною кампанією проти Арестовича і за прикладом проти людей, яким намагаються закрити рот. Окей? По-перше, чи насправді Арестович ненависник жінок? Я прослухав весь цей семінар. По-перше, я скажу, що я не фанат Арестовича, я не думаю, що він експерт з психології. Я, чесно кажучи, сумніваюся, що він дуже дуже розбирається і в воєнній стратегії. Раніше я думав, що розбирається, а зараз вже сумніваюся. Але в психології, ну не знаю, він використовує образи біблійні, які я не вважаю, що він їх правильно використовує. Наприклад, то він каже, що там задача сатани це забрати у людей їх креативний початок. Я не думаю, що це задача сатани. Тобто я християнин все своє життя, я так не думаю. Але не в цьому питання. Питання в тому, чи закликав Арестович до насилля до жінок на своєму семінарі. І цього, якщо ви подивитесь семінар, навіть коли ви дивитесь подивилися б той подкаст, який записали ці дві дівчини, які його звинувачують, навіть з тих уривків, що вони дають, зрозуміло було, що він ні до чого такого не закликав. Його стиль схожий на стиль Джордана Пітерсона, наприклад, тому що Джордан Пітерсон використовує багато архетипів, які він бере від національних міфів і казок, і використовує для того, щоб розкрити внутрішні мотивації, внутрішню психологічну картину людей. Арестович робить щось схоже, але трохи більш грубовато, мені здається. Тобто, якщо, наприклад, Джордан Пітерсон використовує там казки про Гензель і Гретель, то Арестович використовує такі більш жорсткі образи, тому що хтось там підіграє сатані і так далі. Але це дуже читається, і він сам це каже, що це все не буквальні образи. Це образи. І взагалі, коли ми щось чуємо психологічне, ці речі не можна пояснити редукційним способом, тобто не можна взяти психологічні терміни, звести їх просто до якихось біологічних конкретних термінів і пояснювати. Потрібно використовувати образи. Тому дуже легко критикувати, дуже легко щось звинувачити взагалі всіх, хто викладає психологію, сказати, що дивіться, що він якусь фігню несе, на тому, що він використовує образи. Образи треба розуміти, що за ними стоїть і так далі. Тому та критика, яку ті дівчата виставляють, ну взагалі вона не в тему. Тому що, по-перше, вони перекручують перший смисл. По-друге, вони не використовують образи, як мають бути використовані образи. Це все зроблено не просто як помилка, це все зроблено
навмисне для того, щоб його дискредитувати і для того, щоб його відмінити. І в цьому відео я розкажу, чому, хоча я і не згоден з Олексієм, я не вважаю, що його семінари приносять багато користі тим, хто його слухає, але все ж таки намагання його відмінити – це гірше, це більше зло. Намагання відмінити його, намагання закрити рота, тому що це прецедент, який буде руйнувати нашу демократію, який буде руйнувати республіканський режим, який встановлений в Україні. В Україні демократія, в принципі, непогано працює. Окей, тобто, ну, по самому семінару тут, ну, два слова треба сказати. Да? Якщо б, наприклад, сказати, от дивіться, через те, що Олексій сказав, що хлопчики, нам всім хочеться задушити жінок, то треба його відмінити. По-перше, вони перекрутили його слова, вони використовували один єдиний аргумент. Він сказав, що треба душити жінок. По-перше, він цього не казав. Він казав, що вам хочеться це робити. Якщо ви хочете звинуватити його на основі просто цього, то потрібно звинувати так само і Фрейда. Потрібно відмінити Фрейда через його Едипів комплекс. Да? Тому що можна сказати, що це, Фрейд такого вчить, що кожен хлопчик хоче вбити свого батька і переспати з своєю матір'ю. Що це за варварство таке? Давайте його відмінимо. Але іронія заключається в тому, що в західних країнах це вже відбувається. Тому ми бачимо, що ліворадикальні сили, які предомінантні в університетах, намагаються переписувати вже історію, намагаються переписувати класичні роботи для того, щоб адаптувати їх до сучасних ліворадикальних вподобань. Наприклад, переписуйте Еммануеля Канта, тому що у нього погляди на жінок були не такі, як зараз хочеться зробити з ліваками, і так далі, і так далі. Тобто це вже відбувається. Але ми в Україні розуміємо, що це абсурд, що це класичні роботи, що це люди, які виражали не те, як потрібно робити, а як пояснювали нашу внутрішню природу. І хоча Фрейда, ну, його теж дискредитували, да? Тобто, коли, наприклад, Віктор Франкл писав свою книгу «Man's Search for Meaning», то він вже тоді писав, що Фрейда, ну, там 90-95% його вже дискредитували, і ніхто його методологіями вже не користується. Але через це, просто сказати, що через те, що він зробив такі припуски, його треба відміняти, це абсурд. Так же само, як і абсурд говорити це про Арестовича, хоча для них це перекручення необхідне для того, щоб його потім можна було виставити як небезпечну людину, для того, щоб потім можна було виправдати його скасування. Друзі, це тактика, це не просто, вони просто неправильно зрозуміли, це тактика для того, щоб його дискредитувати і закрити йому рота. Окей, тут все зрозуміло, тут нічого такого немає. Да? Тобто там вони говорять ще про те, що це він говорить на фоні того, що там збільшується кількість домашнього насилля. Це психологічний трюк, тому що який зв'язок між психологічним насиллям домашнім насиллям і тим, що каже Арестович. Вони намагаються зробити цей зв'язок для того, щоб виставити його як небезпечну людину. Це, в принципі, дуже зрозумілий лівацький крок. Його тут, наприклад, на Заході дуже-дуже часто використовують. Тут є навіть фраза, яка звучить «words are violence», да? Тобто слова – це насилля. Тобто вони намагаються прирівняти те, що ми кажемо, наші думки до фізичного насилля, для того, щоб його можна було відмінити. Це, по суті, фашистські методи закривання рота. Окей, по-друге, що стоїть, по-друге, про це фейкове обурення. Я взагалі тут зрозуміло, ну, дівчата розумні, тобто тут немає нічого, це зрозуміло, коли дивишся на їх епізод. Але вони навмисно намагаються виставити факти так, для того, щоб привести до якогось результату. Да? І тому я називаю, що це фейкове обурення, тому що там нема фактів, на які потрібно обурюватися. Але обурення потрібно для того, щоб призвати до якоїсь дії. Про ці дії ми поговоримо зараз за хвилину. По-перше, ми говорили, що ніяких аргументів вони не приводять. Все, що роблять як класичні ліваки тут в Штатах, так і ми бачимо зараз, починається ця зараза в Україні, вони просто вказують пальцем і кажуть, дивіться, що відбувається, і це ненормально. Але де аргументи? Хорошо, ви там
ви взяли одну фразу, яку ви повторюєте кожні два речення, про те, що треба душити жінок. На перший же погляд зрозуміло, що він цього не казав, що немає там такої думки. А більш того, стає зрозумілим, коли подивишся весь семінар, і він багато раз говорить про те, як він поважає жінок, і яка роль жінок виділяє суспільство, як вони намагаються прорватися через ці ролі. Не в цьому справа. Справа в тому, що класичний ліворадикалізм ніколи не стверджує свою реальність. Вони ніколи не проводять аргументи. Наприклад, коли вони кажуть про те, що ой, дивіться, який він смішний середньовіковий троль, про те, що жінка ніколи не може сприйняти місію чоловіка. По-перше, є з цією фразою Сарастовича не згоден. Деякі сприймають, деякі не сприймають. У деяких є власна місія. Тобто, тут я не згоден. Але то, як ті, хто його атакують, намагаються використати це просто огидно. Да? Тому що, хорошо, якщо ви критикуєте цю фразу, якщо ви скажете, що жінка не може прийняти місію там, або цілі чоловіка, розкажіть, дайте аргументи. Не можна просто сказати, дивіться, як це неправильно. Дайте свою версію подій, свою версію або своє бачення світу. Цього не роблять. Та немає ніяких аргументів. І я не розумію, на що вони розраховують. Тобто, якщо ви там весь цей епізод 40 хвилин, якщо ви намагаєтесь просто сміятися і звинувачувати, що ви зробили? Ви тільки руйнуєте. Ніякого свого образу правильного світу, там правильних відносин ви не даєте. Окей? Так, дивимося далі по моїм нотаткам. Далі. Вони намагаються створити образ, що те, що вони говорять, мають за собою якусь научну основу. І тому вони використовують часто терміни, які використовують стандартні феміністські пропагатори. Да? Тобто, наприклад, термін мізогінія. Я був в шоці, коли я почув цей термін, тому що мене ніколи не перестає дивувати, наскільки некреативні, наскільки як це, lazy, ліниві сучасні українські ліваки. Да? Замість того, щоб взяти переклати слово, типу misogyny, вони просто беруть його і повторюють на український лад. Якщо, друзі, це вам підказка українським лівакам. Якщо ви хочете, щоб вас про серйозно сприймали, візьміть, зробіть або свої терміни, або прикладіть терміни, які ви берете у Сполучених Штатах або в Європі. Просто так палитися і брати терміни напряму і звучати їх на український лад. Це просто ви палите свою контору. Мізогінія – все це, що означає, це ненависть до жінок. Це все. Але через те, що вони використовують ці терміни, виглядає начебто так, начебто це якась пропрацьована термінологія, що це там за цим стоїть якась теорія, якісь дослідження і так далі. Нічого за цим не стоїть, друзі. За цим стоїть куча книжок, які почалися із третьої хвилі фемінізму. А якщо ви дивитесь мій канал, то ви трохи знаєте цю історію і про те, як фемінізм змінювався. Да? Там із 20-х років 20-го століття, з яким ми всі згодні. З другою хвилею ми в більшості згодні. Всі і чоловіки теж згідні про рівні права. Але із теперішньою третьою хвилею, яка взяла на себе войовничий характер, яка взяла на себе деструктивний характер, з нею важко погодитися для будь-якої раціональної людини. Але ми бачимо, що ці словечки, ці терміни, типу мізогінія, типу, це, які вони використовують, вони не мають під собою ніякого там навіть теоретичного базису, але їх використовують для того, щоб воно звучало, начебто вони знають, про що вони говорять. Друзі, це обман, це вони пускають пил у очі тим, що використовують начебто научні терміни. Окей, і от переходимо до третього цього аспекту, що стоїть за цією компанією. Це самий тривожний, самий небезпечний елемент цього тренду, який ми бачимо, приходить в Україну. Взагалі, подібні канали, подібні судження, подібні атаки здійснюються із каналів, які в Сполучених Штатах, які фінансуються Джорджем Соросом. Тобто, вибачайте, тут було декілька вже людей, декілька компаній, які провели зв'язок між каналами, які
просувають ліворадикальні цінності, типа трансгендеризм, ЛГБТ, радикальний фемінізм і так далі, між цими каналами, які рекламують себе як начебто вони незалежні, і фінансуванням від фундації Джорджа Сороса. Так? Тобто це конкретно є, це конкретна кампанія, яка є в Сполучених Штатах, але в Україні я ще не знаю, тобто немає ще достатньо даних для цього. Але я бачу, що ці тренди, вони проникають до нас або через політику трохи, через цю кампанію безбар'єрності, яку я вже згадував, через там культурні або політичні програми, які ми бачимо. І оце нам потрібно, за цим нам потрібно слідкувати. Тому що вся ця культура відміни – це продукт ліворадикальної ідеології, які намагаються під різними соусами подати до України. Наприклад, безбар'єрність подається як піклування про людей-інвалідів, та, або там, або про взагалі, як це слово, співчуття. Як співчуття. Якщо ти добра людина, якщо ти хочеш співчувати людям, які попали у складніші життєві обставини, тобі потрібно підписатися під цю ідеологію. Тому що якщо ти цього не робиш, значить ти you're a hateful person, тобто ти ненависна людина. І от починаються ці словечки типу мізогінія, да, і хейтерство і так далі. Друзі, це все фашистські тактики, да, це всі лівацькі фашистські тактики. У нас це було у 20-х роках, да? У нас, коли був більшовизм, то першим, що вони зробили, вони почали захоплювати радіостанції, публікації і так далі. Це було потрібно зробити для того, щоб розповсюджувати ідеологію, лівацьку ідеологію. Та, ті ж самі методи залишилися і на зараз. І ми всі розуміємо, до чого вони приводять. В Штатах зараз, наскільки воно, ця ідеологія взяла радикальний і руйнівний характер, що зараз суспільство Сполучених Штатів розділено на дві приблизно рівні половини, які потім виливаються в те, як люди голосують. Наприклад, чому багато людей кажуть, що у 2020 році вибори були вкрадені, типу stolen election, тому що голосування наскільки близьке, що там можна гратися на цих гранях. Так от, ця ідеологія наскільки розділила суспільство, що одна половина суспільства звинувачує іншу, що вони намагаються фізично вбити людей. Тобто ліворадикали кажуть, що консерватори-республіканці намагаються буквально вбити жінок через те, що вони перешкоджають їм робити аборти. Да? А інша половина, консервативні республіканці, кажуть, що ви намагаєтесь виродити нашу культуру через те, що ви промоутите трансгендеризм і ЛГБТ і так далі. Це через те, що ви намагаєтесь зруйнувати сімейні цінності, які лежать в основі сильного суспільства. Окей? Наскільки це токсична тепер війна, що, наприклад, якщо ви можете подивитися у Твіттері, якщо там задівається питання або абортів, або трансгендерних прав, або прав ЛГБТКЮ, бла-бла-бла, плюс-мінус AI, то починається одразу флейм, да? Одні звинувачують інших, ви найгірші люди, ви намагаєтесь вбити, ви намагаєтесь виродити нашу націю і так далі. Уже немає ніякого діалогу, немає ніякого нюансу в цих діалогах. Вони просто один одного ненавидять. І якщо Сполучені Штати можуть собі це дозволити, тому що у них сильна економіка і сильна армія, чи можемо ми це собі дозволити? Я взагалі бачу собі, що це може бути тактика до того, щоб і зсередину розірвати Україну, щоб у нас не було єдності, щоб ми не розуміли, в що ми віримо, а просто між собою сварилися і ослаблювали себе як націю. Наприклад, якщо ви пам'ятаєте, декілька років назад була дуже популярна рух Me Too, да, коли жінки могли звинуватити там чоловіків, які були на керівних посадах, і їх одразу ж знімали з цього. Да? І неважливо, там почалося із Гарві Вайнстін, да, це був Могули, у якого була продакшн-компанія Miramax у Голлівуді, його звинуватили багато актрис в тому, що він їх гвалтував, його одразу зняли, здається, йому винесли вирок, що він в тюрмі сидить. Але після цього пішло багато таких звинувачень, і неважливо, чи щось там було, чи щось там не було, але цих людей через соціальний тиск просто знімали із їх
з їх посад. Да? Тобто ніякого суду, ніякого вияснення обставин. Просто знімали, тому що був соціальний тиск. Так же само зараз і багато лівацьких ідей проходять у великих компаніях, у тек-компаніях, наприклад, там Microsoft, Amazon і так далі, що вони мають всі виставляти свої стейтменти з приводу того, що ми там привітні до усіх, усіх там сексуальних орієнтацій, неорієнтацій. Більш того, ми бачимо, що що ці компанії мають змінювати свою політику найму, свою політику, як вони ведуть бізнеси. Вони, наприклад, не можуть спонсорувати більш консервативні бізнеси, тому що консерватори, за словами ліворадикалів, підтримують там домашнє насильство або підтримують нерівність прав там жінок або ЛГБТ або інших, інших меншинств. І через те вони вже не можуть робити те, що вони вести справи, як вони до цього вели справи. І це не, неправильна річ, тому що є невеличка група людей, яка робить цей тиск, яка розголошує все, що роблять, що компанії відмовляються робити, і вони таким чином змушують компанії рухатись певним чином. Це взагалі зруйнувало Голлівуд. Тобто, якщо ви продивитесь останні 5 років фільмів, скільки із них насправді хороших фільмів, які можна дивитися. Да? Більшість фільмів зараз мають цю долю пропаганди, там, або ЛГБТ, або якоїсь політичної рівності, або, або сексизму, фемінізму, або трансправи і так далі. Всі щось включає. Десь там в кожному фільмі має бути якась голуба пара, або має бути жінка, яка фізично там мужиків розкидує і так далі. Це все частина однієї і тої ж ідеології. Якщо ти з нею не згоден, то тебе треба відмінити, тебе треба зняти з її своєї ролі. Тому багато хто, для того, щоб уникнути ризику, і CEO, директори цих компаній, вони мають робити заяви, в які вони самі не вірять, просто заради того, щоб зберегти цінність своїх акцій, і, по-перше, і по-друге, щоб тримати раду директорів, щоб вони їх не звільнили. Тому ми бачимо, що такий нездоровий тиск відбувається на у Сполучених Штатах. Це розділена нація, і ще ми не знаємо, до чого приведе ця культурна війна, яка зараз приходить. Так от, саме ця зараза намагається заснувати себе в Україні через культуру відміни, через те, що комусь не подобається думка іншої людини. Вони починають їх пробувати валити всіми способами, які вони бачать. Да? Або через те, що він там ненависних жінок, або через те, що він виступає на російському телебаченні там, або через те, що він не говорить українською мовою, а російською і так далі. Тобто таких українських причин теж достатньо багато. Да, хоча, ну, зараз більшості я говорю українською мовою, але там, де потрібно, там, де з друзями, якими я із дитинства говорив російською мовою, я говорю російською мовою. Да? І там, де потрібно, там англійською і так далі. Але через всі такі зовнішні признаки намагаються людей дискредитувати і відмінити. Друзі, ми зараз точно не можемо собі це дозволити. Але я дивлюся, що ця кампанія ненависті, що ця кампанія дискредитації, ця кампанія відміни починає набирати обертів. І через механізми звинувачення, через механізми соціального тиску намагаються людей просто відмінити. Це неправильно. Ми можемо не погоджуватися із тим, що каже Арестович. У багатьох питаннях я з ним не погоджуюсь. Ми можемо не погоджуватися з тим, що говорять там інші політичні діячі, але набагато більше зло намагатися їх просто відмінити, скасувати, зняти з усіх соціальних платформ. Тому що тут у питанні стоїть, на питанні денному стоїть демократія, стоїть республіканізм, коли ми не можемо вже, ми боїмося сказати щось. Зараз це реалії Сполучених Штатів. Зараз, коли ти наймаєшся на роботу, тобі краще нічого не говорити по расовим питанням. Чи, може, ти любиш чорних людей, чи ти вважаєш, що вони, їх культура відрізняється. Нічого не можеш казати. Щоб ти не сказав, буде інтерпретовано як расизм. Ти не можеш нічого сказати про роль жінок у суспільстві, тому що буде інтерпретовувати як сексизм. Ти нічого не можеш сказати про там ЛГБТКЮ, транс і так далі, тому що це буде як трансфобія, гомофобія і так далі. Тобто це культура
примусу, це культура страху, яка зараз відбувається в Сполучених Штатах. І тому багато людей мають просто зашивати собі рота, якщо ти хочеш працювати, якщо ти хочеш заробляти на життя, ти маєш щонайменше казати правильні речі, які прийнятні у корпоративній культурі. Друзі, це не свобода, це примус, це рабство, і ми маємо дозволяти це в Україні. Тому, коли ці дівчата говорять про те, що ми висвітлили це питання з Арестовичем, і якщо хтось дозволить собі взяти його собі на інтерв'ю, знайте, що ви підтримуєте насилля до жінок. Друзі, те, що вони кажуть, це фашизм, те, що вони кажуть, це сталінізм, це відміна людей, це через те, що ти не можеш аргументувати проти нього, хоча ти не можеш прийняти плюралізм думок, що є класично ліберальною цінністю, плюралізм думок. Ти намагаєшся просто цю людину закрити її рота. Друзі, цього ми не можемо ні в якому разі допустити в Україні. Якщо ви чуєте, що хтось призиває до відміни чиєїсь, або намагається змусити вас думати, що думка іншої людини є фізично небезпечною для вас або для суспільства, знайте, що це сучасний фашизм, який називається ліворадикальна ідеологія. І нам потрібно цуратися від цього, як від диявола. Пока.